Хорватія передала вертольотимі вісім Україні в рамках військової підтримки, як повідомили представники Пентагону. Зустріч міністрів оборони США Лойда Остіна та його хорватського колеги Маріо Баножича у Вашингтоні була місцем анонсу цієї ініціативи. Остін висловив вдячність Хорватії за їхню підтримку України та підкреслив, що це виявляється в численних постачаннях військової техніки, зокрема вертольотів Мі-8, а також у розміщенні військ у складі бойових груп НАТО в Польщі, Литві та Угорщині, а також в гуманітарній допомозі. Глава Пентагону додав, це робить реальний внесок у боротьбу України за свободу, і я з нетерпінням чекаю на ваші погляди щодо викликів. Пов'язаних з жорстоким вторгненням Російської Федерації в Україну. Зазначимо, що вже у березні 2023 року Маріо Баножич, перебуваючи з неофіційним візитом в Україні, повідомив, що Хорватія розглядає питання щодо передачі Україні вертольотів Мі 8 та допомоги з розмінування. В серпні того ж року прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович повідомив про готовність пакета військової допомоги для України обсягом 30 мільйонів євро, не надавши подробиць щодо його складу. Після цього Юлія Свириденко, перший віцепрем'єр України, і Андрій Пленкович, прем'єр-міністр Хорватії, підписали міжурядову угоду щодо співробітництва у сфері розмінування. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!